А я усе треба буду постачати по 240 гривень, як і відбулось з цією компанією. Але картоплю по 22, яйце по 17. В сумі його пропозиція 300 гривень, а у нормального що 400. Тоді питання, так де осетер? Ти його привіз військовим? Питання, вже кажу, не в Резнікові. Питання тепер в тому, що буде далі. Ну, якими ми вийдемо з цієї історії? За її даними, мені все-таки будуть відкривати справу про державну зраду. Дроти для Старлінка від Міноборони отримали, там в два рази дорожче, сидимо прикиваємо, не розуміємо, як це. Тепер вони розуміють, як це. Це просто. Ой, ти знаєш, я поділюсь навіть такою ексклюзивною інформацією. Я ще її не оприлюднював, ну, оскільки я день починаю в тебе в Ютубі. Друзі, ви на каналі Євгена Плінського. Сьогодні в нас знову Юрій Ніколов. Я, чесно кажучи, ну не думав, що ми повторно зустрінемося, але події розгортаються з такою швидкістю, що... Мені таке враження, що вже місяць пройшов, по якому ми бачились останній раз, всього три дні тому. Да, але ну, дійсно дуже багато новин за вчора, і мені здається, що потрібно глядачам якось в публічному просторі пояснити, що відбувається, дати відповіді. Дякую, що прийшов. Складно тебе зараз витягнути, але дуже вдячний, що знайшов час і на мене. Давай одразу з головного. Вчора вся країна обговорювала одну подію. Це візит міністра оборони Резнікова на комітет до депутатів і звітування про ці скандальні закупівлі. Як ти бачиш, ти, чим все завершилось вчора? Ну, значить, міністр оборони туди прийшов з абсолютно ідіотською відмазкою про 17 гривень. Оце як він там, я не знаю, як він там зламав калькулятор собі в голові, щоб пояснити ціну в кілограмах, в десятках. Ну, яєць, що малось на увазі, 17 гривень – це нормальна ціна. Цю ідіотську, вибачте, відмазку, на жаль, депутати сприйняли як нормально. Ніхто не спитав, яким же чином тоді А давай пояснимо глядачам, бо не всі читають у Фейсбук і новини, де буде дивитись. Значить, в контракті було написано, що яйця, от їх ціна постачання, 17 гривень за штуку. Але міністр Резніков каже, що відбулася технічна помилка, людина, яка щось там писала у цьому таблиці. Отже, технічна помилка полягає в тому, що людина подумала, що вона має написати не ціну за штуку яйця, а за кілограм. Як всі інші в цій табличці товари, от картоплі там за кілограми вказано, наприклад. Людина собі подумала, що, значить, а скільки ж яєць в кілограмі? То, мабуть, два десятки. Два десятки яєць, а вона сидить і думає, а чому в мене ж яйця, по чому я буду продавати? А, по 8,50 за яйце, так? Ну, тобто ринкова ціна. І він подумав, а, значить, кілограмі два десятка – це 170 гривень, а потім чомусь ще й поділив собі на 10 і написав 17 гривень туди в результаті. Тобто це такий формат пояснення, що просто технічна помилка переплутали, так, мали на увазі кілограми. Ти уявляєш, скільки петель наробили, що навіть ціну не за кілограм написати, 170 гривень, от я 17. От я вчора з ким не обговорював цю тему, всі були відверто в шоці, що ну як можна взагалі яйця, ніколи вони не мірялися в кілограмах. Ну, я ж кажу, тобто міністр Резніков акуратно так потюняв в очі всім. На жаль, народні депутати, які вчора його слухали, сприйняли це як ок, бо після того засідання вони вийшли з засідання комітету і сказали, Резніков лишається. Так, а я не розумію, як взагалі з'явилась теза про те, що цими контрактами мають зняти Резнікова з його посади. Питання було в тому, що, будь ласка, наведіть лад в закупівлі. Безумовно. Як відбулось в інфраструктури, да? Схопили Лозинського, на наступний день Кубраков його звільнив. Ніхто ж не говорив, звільняйте Кубракова. Да. Не стоїть же ж питання там, от вказувати Верховному Головнокомандуючому, що йому робити з міністром оборони, ну, остання справа. Питання в мене, як на початку було, наші гроші, так і зараз стоїть, де наші гроші? Які запобіжники ви на майбутнє створите? От народні депутати, наскільки я знаю, планували розробити законопроект, яким би трошки убезпечити, скажімо так, навести страх Божий міністерством оцим тиловим пацюкам, які отак от, знаєте, фантазують собі ото про 17 гривень. Вони хочуть, аби Міністерство оборони просто звітувало
про, ну, публічно, про ціну за одиницю. От так от, щоб от, було відомо от відразу, щоб Міністерство оборони знало, що ціна за одиницю за яйце буде опублікована у звіті в Прозоро. Це не воєнна таємниця. Єдина, яка ця таємниця може бути, це комерційна таємниця якихось пацюків. І коли вони вже наперед знають, що вся Україна може подивитись, що картопля 22 гривні, і сказати... Ну, що це буде вже суспільний резонанс. Ну це вже просто інформація, це ж не злив уже буде, не журналісти, не треба буде підозрювати нікого ні в чому. Просто оце такий запобіжник, щоб ти зараза боявся написати картоплю по 22 гривні за кілограм. А історія з поясненням Резніков, яку він виклав, він говорить, що насправді ми закуповуємо не конкретно продукти, а комплекти. І вони дешевші. Давай глядачам пояснимо, що це за історія з комплектами. Да, міністерство насправді воно купує не просто от так от. Оце ж мені картопля, оце ж мені яєць. Вона, у нього є перелік, давно затверджений наказом Міністерства оборони, там 400 найменувань різних продуктів, які от і входять в цей комплект. Туди входить дуже різні все, там від меду до чаю, там м'яса і так далі. І ціна формується таким чином. Значить, на кожний товар, який там записаний, постачальник пише свою ціну за одиницю. Ну от, яйця за штуку, там, не смійся, але осетер охолоджений, от риба, там теж є в цьому комплекті. І от постачальник пише, от осетра, от, якщо це нормальний постачальник, він пише, осетра я буду постачати там по 400 гривень за кілограм, як воно там є. Яйце я буду постачати по 8,50, як воно там є. Картоплю буду постачати по 8 гривень, як воно там є. Тобто, і от далі ціна комплекта, це сума оцих, ціна за одиницю. Ну, потім ділять ще на тисячу, ну, щоб за один грам. Ну, це їхні підрахунки, неважливо. Головне, що нормальний постачальник в сумі там отримує, що його пропозиція коштує 500 гривень. Ненормальний постачальник, що робить? Він пише, а я осетра буду постачати по 240 гривень, як і відбулося з цією компанією. Але картоплю по 22, яйце по 17. В сумі його пропозиція 300 гривень. А у нормального ж то 400. Ну, от Резніков про це і пише, що минулого року сума за комплект складала 120 гривень, цього року були пропозиції від 150 до 162, а компанія, яка виграла, запропонувала 145,80. Ну, і дивись, і це не має жодного значення, тому що якраз оце зниження відбувається за рахунок осетра. Ну, на осетрі платний постачальник каже, а я мінус 200 гривень на нього до ринкової ціни поставлю. І все, його пропозиція дешевша. Якийсь ефемерний комплект коштує від нього дешевше. Тоді питання, так де осетер? Ти його привіз військовим? Військовий, а ж Міністерство оборони. А ти вимагаєш, щоб він тобі привіз осетра? Ви уявляєте, який гешефт можна зробити, коли Міністерство оборони скаже, осетр по 240 гривень? Давай на 13 мільярдів ми його в тебе беремо і продаємо на ринку в два рази дорожче, заробляємо на ці гроші корму солдат. Я думаю, що тоді капець політів би оце і Резніков з усім цим гамузом, і постачальник. Ні, цього не відбувається. Тобто в сумі Міністерство оборони не замовляє йому цього осетра. Або форель, там форель є справді, і реально по низькій ціні, нижче навіть магазина. Не відбувається тобто цього. Тобто є перелік продуктів, які коштують в дешево або по ринку, але їх, зрештою, не замовляють. А замовляють... А ті, які є основними продуктами, да, які використовуються? Капуста. Овочі, ну, от картопля, капуста, картопля, м'ясо, яйце, стегенце. От все, а оце їде. А от ціна ж його, я ж кажу, оце стегенце, 120 гривень, хоча в магазині 80. Картопля 22 гривні, хоча в магазині 8 гривень. От по ці, і от коли ти тоді кажемо Резніку, так покажи ж ти, ну що, якщо ти кажеш, що не по таким ти цінам купуєш, то покажи, по яким. Де акти прийомки, ну от, військових частин? З 1 січня? Нема. Покажи, він каже вчора, ми виправили контракт, ну щось там змінили якісь, це. Ну покажіть. Не були показані. Я не знаю, я не бачив. От я в Києві. Та це зрештою можна оприлюднити в Прозоро. Ну от просто от таку табличку, ціни за одиницю, все. Це не документ, щоб він там ніхто не боявся, що там якась воєнна таємниця. Просто табличку. Та на сайті в себе оприлюднити. Ну ми всі почитаємо Excel-ку. Ради Бога. Но цього немає. Зате повно там длінних якихось печальних історій про технічну помилку, і Резніков лишається. Питання, вже ж кажу, не в Резнікові. Питання тепер в тому, що буде далі.
Ну, з якими ми вийдемо з цієї історії? Бо, як казали в одному радянському фільмі, я на старті розумів, або я його веду к прокурору, або вона мене, або я веду в ЗАГС, або вона мене к прокурору. От тепер із цієї історії як буде виходити всі? Першу реакцію Резнікова було і Міноборони, те, що вони заявили, що вони будуть звертатись до СБУ відносно того, де журналісти взяли цю інформацію. Є в тебе дані про те, чи відкрита якась кримінальна справа? Офіційних даних жодних до мене звернень від силовиків не було ніяких, ні по моїм джерелам, ні по роботі Міністерства оборони, але ну, вчора одна з колега повідомила мені, що за її даними мені все-таки будуть відкривати справу про державну зраду. Супер. Ну от ми з цієї історії от виходимо. Тобто я вважав, що Україна зараз знаходиться на історичному періоді, така точка біфуркації. Ми можемо піти туди, от синя пігулка, або туди, помаранчева пігулка. Ми могли зробити з цією історією, історію не про корупцію. Ну, історії про корупцію в Україні повно, ну всі звикли, там синоніми слова. Україна, корупція. Це могла б стати історія антикорупції. Ми могли всьому світу показати, Макрону, Шольцу, Байдену, що дивіться. Так, з'явилось повідомлення про схематоз. Гроші не вкрадені, це важливо, наголошую, гроші не вкрадені. Ми хотіли вийти до 1 лютого, коли фізично по контракту вже мали б пойти гроші юридично, бо там передбачалось 30 днів відтермінування оплати. Був намір, була можливість, корупційний ризик був великий, і можна було всьому світу показати. Хопа, ми виправили, хопа, ми навели лад в цьому, хопа, винні покарані. Бо невідворотність покарання теж важливо. Ну, і хопа, ми ввели запобіжники на майбутнє, щоб цього не було. Це все не біном Ньютона. В Верховній Раді, в уряді, в Офісі Президента багато людей, яким по силам це зробити. Ну, зрештою, але якщо цього не зробити, тоді що залишається? Яка історія? Залишається от російський сценарій, абсолютно рашистський сценарій, коли викривача корупції труять там чи садять в тюрму. Ну, от Навальний, да? Навальний викриває і отримує біду на свою голову. Це рашистський сценарій. В Європі викривачі, що з ними відбувається? Та там за канцелярські видатки міністрів знімають, що скрепки не так купив. А в нас відкривають на журналістів. Ну, я ж кажу, от вибір є, можливо, не буде цього, я справді не знаю. Але, знаєш, ця різниця, це як між словами «очікую» і «очкую» в одну букву. От куди? Я справді не знаю. І я чекаю розвитку, як всі. Я не є якимось суперпосвяченим. Моя історія відразу базувалась на одному, вона дуже проста. На контракті Міністерства оборони. У вигляді ще одного пояснення вчора на засіданні Резніков говорив, що ця історія вкинута спеціально в ЗМІ, вона мала вийти ще 2 тижні тому, що, мовляв, це спроба тиснути на підтримку наших західних партнерів. Але я пам'ятаю нашу минулу розмову з тобою, де ти говорив про те, що ти 2 тижні ходив і намагався привернути увагу до цієї проблеми, да. І що Міноборони отримували запит від «Зеркала тижня», я так розумію. Так, так. Офіційний запит. Від видання. Хоч якась відповідь була на нього, чи просто ігнорування запиту? Запит тиждень ігнорували. Але, скажімо так, був один натяк, що ми зрозуміли, що вони розуміють, про що йде мова, що вони його отримали. Ми його, якщо я не помиляюсь, вибачаюсь, якщо перепутую там день якийсь, ми його відправили нібито там в п'ятницю. Ну, до міністерства. Це за тиждень до публікації, наголошую. Це ще тиждень до Рамштайну, до всього того. І наступного дня виходить прес-реліз Міністерства оборони, в якому Міністерство оборони каже: о, проти нас готуються фейкові вкиди новин. От відразу після того, ну там через добу. Я пам'ятаю цю публікацію, вона достатньо широко змішувалась про те, що очікується якийсь неймовірний вкид, і ми всі напружили, що ж таке там може бути. Ну от я так і зрозумів. Ну це, мабуть, що нам відповіді є. Окей, все рівно «Дзеркало тижня», ну ми сидимо, чекаємо. Причому ми чітко розуміли, що до Рамштайну ми виходити не будемо з цим. Ну, от, ну, ні в якому вигляді. Не дай Боже поставити під загрозу наші стосунки з нашими партнерами по зброї. Ні. Ми прочекали цей тиждень, пройшов Рамштайн, я прочитав Bloomberg, Reuters, Washington Post. Все, результати Рамштайну є, вони відомі. Є, що є, домовились, що домовились. Все, ми пішли в ефір.
на наступний день. Тобто вже все, вже потім з'ясували, що в якомусь Ютубі ще щось виходило. Ну, от фактично цей контракт отримав ще хтось інший, і теж у себе оприлюднював. Ну, от також з'ясували, що... Журналіст Вася Кручак. Так, я просто з ним не знайомий особисто, я боюсь переплутати прізвище. НАБУ отримало цей контракт теж до нашої публікації. НАБУ відкрилось кримінальне провадження. НАБУ про це вже вчора повідомило. Тобто, я коли отримав цей контракт від свого джерела, я його отримав фактично з простими словами. Юра, ти просто, блядь, подивись на ціну картоплі, ціну яєць і на ціну контракту. Але ж Міноборони, вони ж мали можливість зовсім по-іншому відреагувати. Безумовно. Ми ж тобою багато років в журналістиці, і ти, і я особисто, ми стикались неодноразово з історіями, коли ти починаєш розслідувати якусь тему, насилаєш запит, а тобі говорять, друзі, супер, дякуємо, що ви запитали нас, приходьте до нас. Тим більше для них же запит – це сигнал того, що ми вже знаємо. Так, да, приходьте до нас. У мене така історія була, мабуть, найбільш показова, там з Укрзалізниці, коли вводили санкції проти російських компаній, які займаються перевезенням товарів. Приходьте до нас. Вони зібрали цілий консіліум, усі профільні там директори департаментів. Задавайте будь-які питання, давайте показувати ваші документи, ми будемо все пояснювати, ми будемо говорити, чому ця фірма тут, чому ця не потрапила, ми розкажемо, як діляться вагони. Вони все пояснили. В нас вийшов сюжет з нашими, з нашою інформацією, але з їх поясненнями. І не було ніяких, ну, навіть натяків на якусь маніпуляцію. І це нормально. Абсолютно. Коли, і таких, зустрічей було десятки. У мене, ну, розумієш, у мене такі зустрічі за там 15 років, скільки я займаюся корупцією тендерною, ну, було при всіх президентах були такі зустрічі з керівниками різних міністерств, відомств, силових органів, повно. Постійно, це нормальна практика. Це нормально, і це, до речі, і насправді, я ж кажу, моя мета була запобігти розкраданню. Але вони обрали інший шлях. Публікують інформацію про підготовку вкиду, ігнорують ваш запит, да. І після його виходу я так розумію, що там ще якісь певні стосунки з офісом президента. Я ж кажу, я нормальний громадянин. Я прикав зусилля, аби офіс президента теж знав до публікації про цю історію і там вжив відповідних заходів. Я, як і вся країна, днями дивився чергове відео президента, де він дякував журналістам, ну я так розумію, можливо і нам з тобою, за те, що говоримо про закупівлі військові. Ну, що ми не те, що маємо сміливість, та ми просто робимо, покращимо нашу обороноздатність. Бо, вибачаюсь, якщо вкрасти 6 мільярдів з 13, це не покращить нашу обороноздатність. Мерседес, який купить якийсь урод, там тилова криса якась, не покращить нашу обороноздатність. Наша обороноздатність покращить там мавіків, які ми на 6 мільярдів купимо, для, до речі, яких не любить знову міністр оборони. От щось не любить. Ну, от. Тобто... І тут ще дуже цікавий момент. Вони обрали для спростування найбільш резонансну історію про яйця. Вони взяли лише яйця, пояснили щось про комплект, який ти вже розклав. І от яйця. Але ж там картопля. Картопля 22. Всі люди купують картоплю. Всі. Всі люди купують олію. Всі люди купують капусту. Там ціни безумні. Ой, ти знаєш, я поділюсь навіть такою ексклюзивною інформацією, я ще її не оприлюднював, ну, оскільки я день починаю в тебе в Ютубі, я не знаю, коли це вийде в ефір у тебе, можливо, якомога швидше. У нас ранок, сьогодні ранок у нас якого числа? 24-го. 24-го числа, зараз я знайду. Так, значить... Щоб Міністерство оборони там не розповідало всякі страшні речі, типу мені знайомі, ну, як ти розумієш, у журналіста багато знайомих в різних силових органах, от розповіли про Державну прикордонну службу, причому там харчі, ну, тобто там аналогічна ситуація, теж купують собі харчі. Значить, їхні контрактні ціни, ну, от не падай, яйця 5,10. Тире 6,60. Від 5 до 6,60 гривень. Так, картопля 6,90 за кілограм. На 22, 6,90. М'ясо птиці від 51 до 78 гривень. Ну, оце схоже на гуртові ціни, які... Без магазинної націнки. Так. На минуточку, так?
що у нас там ще було? От олія. Ну, олію ж теж ми всі купуємо, так? У Міністерства оборони, важливо, вона 109 гривень, прикордонники 59 гривень. Щось в них не те з постачання. Та підараси вони кончені. Ну, от, просто, я вибачаю, що ранок так емоціюю, ну, просто, ну, от, ну, і причому це ж всі знають там всередині. Всі військові між одною собою чирікають. І тепер, коли я розумію, що всі, і наші військові там, які сиділи до цього, отримували там цю картоплю на свої склади, отак от, типу, ну, і мені ж то, ну, говорять там, ми навіть дроти для Старлінка від Міноборони отримали, там в два рази дорожче сидимо, прифігуваємо, не розуміємо, як це. Тепер вони розуміють, як це. Це просто. Ну, от мені вчора хлопці, деякі військові, пишуть, дякуємо, що підняли цю тему. Просто. Mm-hmm. Ні, теж. Дякую, так, що підняли мені цю теж тему. Багато, ну, я дуже вдячний от слухачам, читачам, колегам, які висловлюють слова підтримки. Бо я ж кажу, якби люди не казали, що я дію, ну, вчиняю якось правильно, я не помиляюсь у висновках чи щось таке, я би вже вирішив, що я сумасшедший. Ну, я б оце сидів би, слухав Резнікова, що 17 гривень – це технічна помилка. Ну, мені треба на дурку було б вже йти тоді. Ну. Але я не розумію, дуже погано, що вчорашнє засідання було в закритому режимі. Я не розумію рівень компетентності депутатів і питання, які вони ставили. І взагалі, наскільки глибоко вони намагались вникнути в цю історію. Тому що час розібратись, підготуватись був. Історія зовсім не нова. Вона є ну, постійною в Міністерстві оборони закупівлі. Є приклад закупівлі, ти зачитав Держприкордонслужби, я думаю, що це удар нижче пояса Міноборони поруч з вами. Структура, яка... Ваші колеги, які в сусідніх окопах. Сидять поруч, харчуються тими самими продуктами, але купують їх в два рази дешевше. Так. І не говорять, що люди, які оце публікують, вони намагаються якось зупинити постачання Україні зброї. Але мене дуже тішить, що НАБУ відкрилось ще до цього, до того, як це стало публічним, ця інформація. Я зараз хочу собі уявити, як ці хлопці, які запустили цю оборудку в Міноборони, як вони будуть між собою виконувати взяті зобов'язання. Ми знаємо, як працює НАБУ. Вони нікуди не поспішають. Історія точно буде варани, мати... Знаєш, варан, знаєш, як полює оця велетенська ящерка? Вона зуби має то не дуже такі хижацькі, але дуже отруйну слину. Вона кусане, а потім ходить за тобою тварь. І тому от мешканці острова, де живуть варани, знають, що якщо за тобою ходить варан, він тебе вже кусив, він тупо чекає, поки ти помреш. І ти помреш полюбе. А тут же ж, хлопці, ну, постачання якісь підуть, гроші потрібно буде відкати давати, комунікувати треба буде, вони всі вже на прослуховці, за ними вже стежать, їх вже контролюють, і вони, отримуючи зараз там ці гроші, не будуть знати, як виконувати свої корупційні зобов'язання. Ну, у них зламається модус операнді, вони звикли так, а тут щось не так. Боже, по вулиці небезпечно ходити. Я не уявляю собі, чесно кажучи, але я дуже сподіваюся, що з цієї історії хоча б, ну, висновки там всередині зроблять, що, ну, так не можна робити. Україна має вийти з цієї історії іншою, не такою, як ми входили. Бо інакше я не розумію, якого хрена воювати просто за кращу Росію. Ну, за там більш пригламурено під європейців стандарти. От я не уявляю. Я не хочу повернутися в ту саму Україну, якою ми входили в цю історію. Але, на жаль, от є люди, які от їм просто кишені треба зашивати от, там на лампасами, отак, от, щоб він руки туди не мог засунути, тварь. От для цих людей я думаю, що там можливо наручники, якісь кандалки, щоб от руки не шарили по кишеням, а тим більш по нашим кишеням. Тому що нагадаю, західні партнери не дають нам гроші на війну. Ну от їхні гроші йдуть на зарплати бюджетникам, так далі. На соціальну сферу, так. Здебільшого. А от на закупівлі військових ідуть наші гроші. Це те, що ми заробляємо. От, це те, що платять там податки наші підприємства. І те, що ми донатимо на ЗСУ. Так. От так от. От з цих грошей, оце і хотіли, я так думаю, хотіли, а не влаштували. Я дуже на це сподіваюсь. Велику роздаточну, годівничку для Міноборони. Годівничка для Міноборони, я такий заголовок... ще років 10 тому давав, коли описував корупційні схеми на закупівлях харчів в армії. От я не хочу повертатись до таких заголовків в майбутньому.
Але змушений кожного разу, кожного року, при кожній зміні міністра оборони повертатись до цього. Журналісти, сторожові пси демократії, ми маємо гавкати на негаразди. Пардон, стінгазети з позитивом, ну то не журналістика. Це має право на життя, але то піар-служби при відомствах, вони так вони мають. Журналісти мають гавкати на негаразди. Ми маємо попереджати про ризики. Ми їх попереджаємо. Дякую тобі дуже за те, що ти зробив, за твій матеріал. Я думаю, що все суспільство стоїть на твоєму боці, на бажанні розібратися і припинити цей безлад. Ну і будемо чекати вже реакції правоохоронних структур, які проводять розслідування, я так розумію, і ДБР, і СБУ, і, як на мене, головне НАБУ займається цією історією. Ну а позицію Резнікова ми зрозуміли, спроба натягнути сову на глобус і пояснити те, що пояснити неможливо, вчора йому вдалося. Але то вже якісь там політичні їх розбірки. Для нас головне, щоб ця історія дійсно змінила підхід до закупівлі і не лише продуктів. Дякую тобі дуже. Дякую, Жень.